працюй наполегливо, відпочивай якісно. Радіо «Голос надії». Спокійного вечора слухачам радіо «Голос надії». В ефірі програма «Добраніч шоу» і я, Валентина Щербанюк, сьогодні разом з вами на цю годину. Take a good look at yourself. You're probably singing along, lying alone in your room or cruising down an empty road. Or maybe you're on your feet in a crowd of strangers and friends. The spotlight's on someone else, but you feel like you're part of the show. What's the magic in the music? And why does it bring us together like this? We all have a longing inside, and it keeps us singing song after song after song. We're all waiting for the best song ever. It's somewhere out there and everyone can feel it. We keep waiting for the best song ever. Song come from? Who's gonna find the right words? Come up with a melody that rings in every human soul. Well, dig out your instruments, make sure they're all in tune. 'Cause nobody knows how long, but we still got some singing to do. 'Cause there's magic in the music. Just look how it brings us together like this. We all have a longing inside, and it keeps us singing song after song after song. We're all waiting for the best song ever. It's somewhere out there and everyone can feel it. We keep waiting for the best song ever. And when it arrives, the whole world's gonna hear it. Прекрасна пісня про те, що якщо хтось ще не написав своєї найкращої пісні, то все ще попереду і все в наших руках. Дуже часто нам хочеться отримати чи побачити якесь чудо. От захотілося нам чогось і є. І сьогодні, як ніколи, я думаю, нас об'єднує одна спільна мрія про одне на всіх чудо. Отримати повідомлення, що війна закінчилася і ми перемогли. Можливо, існують якісь чарівні слова для того, щоб наблизити цю подію. Як серед цього відчаю, страху, втоми, хвилювань не втратити цю віру у чудо? Поговоримо далі. Музика.
за любов Ісуса, друже мій. І за те, що плаче вітер за вікном сумний. В мене горло шарфом перемотане, я співаю захриплим голосом, але щаслива, що дні заклопотані ходять там поруч з вітром і холодом. Далеко-далеко ти звільнив мене від чорного болота буднів. П'ю з медом чай і славлю тебе на всю кухню. Це нічого, що я хвора, вірю, вилікуєш скоро. Плаче вітер за вікном сумний, і за те, що радість наповнює, і за те, що сьогодні вдома я щаслива, що дні заклопотані ходять там поруч з вітром і холодом. Далеко-далеко ти звільнив мене від чорного болота. З медом чай і славлю тебе на всю кухню. Це нічого, що я хвора, вірю, вилікуєш скоро. Zaufaniu oczekuję Cię. Nie
Choćby ojciec, matka opuści mnie, jednak Ty mnie nigdy nie porzucisz. Przyjacielem bliższym stałeś się niż brat. Wierność Twa odnawia się co dnia. Jak dziecko tuli się do matki swej, we mnie dusza ukojona odpoczywa zawsze w obecności Twej. W zaufaniu oczekuję Cię. Всі наші скарги на те, що життя складне і нестерпне, наші нарікання щодо того, чого ми позбавлені, виникають від нестачі подяки за те, що ми маємо. Так колись сказав Даніель Дефо. Як отримати здатність притягувати блага у своє життя? Ну так говорять, щоб життя було повним благословінням. Як отримувати сильні результати? Як принести спокій у свій день, яким би бурхливим цей день не був, як вибачити інших і відпустити образи, як надати сенсу минулому та зуміти позитивно дивитися у майбутнє. А для цього існує одне чарівне слово. Дякую. Thank you, Lord, for the small things, like me and her on a porch swing, for summer nights and fireflies and the sound of my old six string. Blessings on blessings on blessings on blessings, if I still got breath in these lungs, then that's all I need to get down on my knees and be thankful for all that he's done. For my mama, for my friends, for your love that never ends, for the songs that make us dance on this old dirt floor. Times, for lighting the way in the dark times, for pulling me in, for giving again the times that I took it too far. I gotta thank you for keeping me humble, for picking me up when I stumble, and although I change, you stay the same, and I don't say thank you enough. For my mama, for my friends, for your love that never ends, for the songs that make us dance on this old dirt floor, for my babies, for my girls. I just wanna thank you, Lord, thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise up, eyes closed. One thing I know. I just wanna thank you, Lord, thank you, Lord.
Отже, дякую. Я не буду сьогодні вам говорити про те, як все прекрасно, як робити вигляд про те, що зла і болю не існує. Але насправді психологи говорять про те, що бути вдячним – це єдиний спосіб гідно цінувати життя і все, що в ньому є. Іншого способу просто не існує. Вдячність – це вміння, яке є в кожній людині і в кожній ситуації знайти щось позитивне та оптимістично дивитися на життя в цілому. Вдячність дає змогу подивитися на ситуацію під іншим кутом і позбутися різних таких відчуттів, які створюють нам різні неприємні ситуації, відчуття, загрози, тривожність. Наприклад, коли лунає повітряна тривога, та існує загроза не лише позбутися комфорту у вигляді там, тепла, світла чи води, але існує загроза життю. В цей момент подякувати захисникам, тобто зосередитись на подяці, подякувати захисникам, що вони в цей час боронять нашу землю і наше небо. Подякувати Богу, що взагалі-то є де заховатися, і що рідні у безпеці. І коли подивишся на цю ситуацію вже з цього боку, то все виглядає не так трагічно і страшно. А далі ми поговоримо про те, як практикувати цю вдячність та як найкраще розмовляти з Богом. Широко крила склав ти на свої плечі поклав. Там цілий світ мені, ми піднеслись у сні над землею попав про все, що
Різні дослідження, які проводили психологи, пов'язують вдячність із широким спектром переваг для тих, хто її відчувають. Це навіть і покращення фізичного стану, зміцнення імунної системи. Більше людина така починає переживати оптимістичні відчуття, збільшення емпатії, зменшення агресії. І це, звісно, приводить до того, що соціально людина стає більш сприйнятною, укріплюються зв'язки з іншими людьми. Це позитивно впливає на відчуття власної самоцінності та задоволення життя в цілому. І вдячність можна плекати щодо великих і маленьких подій до себе і до свого оточення. Можна із вдячністю дивитися на минуле, наприклад, спогади якісь, думати навіть про пройдені труднощі і дякувати за них, тому що завдяки цим труднощам ви стали тією людиною, якою ви є сьогодні. Про щасливі чи радісні моменти, які мали місце у вашому житті. Можна думати і з вдячністю думати про сьогодення, про те, ту мить, яка триває зараз, про те, що ви зараз можете творити. І звісно, що з вдячністю думати про майбутнє, зберігати оптимізм і надію, сподіватися найкраще, на найкраще саме. Пропонують психологи також таки вести щоденник вдячності. Це кожного дня або раз в тиждень в цьому щоденнику записувати свої подяки людям, Богу. Все, що у вас приємне і хороше є на душі, туди виливати. А зараз я хочу вам ще запропонувати таку коротку практику майндфулнесу вдячності, яку запропонувала психотерапевтка Лінда Грем. Ви можете навіть її зараз спробувати. Зручно сядьте, заплющіть очі, покладіть руку на серце. Покладіть руку на серце так, щоб ви могли відчувати тепло своєї долоні. Дихайте спокійно, зосереджуючи увагу на відчутті тепла біля серця. Відчуйте оцю легкість, спокій і добро, яке приходить кожного разу, як ви робите вдих. А тоді спробуйте згадати момент, коли ви відчували безпеку, любов і радість. Не обов'язково, щоб це було пов'язано з людьми, це може бути згадка про домашнього улюбленця чи просто про якесь місце, де вам було добре. Згадали? І тепер дозвольте цим теплим почуттям наповнити вас. Дякую, Господь, за глибінь висот, за покров твій незбагненний, за життя моє, джерело, що б'є, і за те, що є, хліб насущний на щоденний. Дякую, Господь, за пташиний спів, за душі порив, за плоди трудів чудові, за землі красу, весняну грозу, за роси сльозу, за світло Божої любові. Дякую, Господь, дякую тобі, дякую тобі за присутність в кожній миті. Дякую тобі, дякую тобі, дякую тобі, що тобою можу жити. Дякую тобі, Господь. Ти для мене стань захистом надійним, Боже, в кожній боротьбі, в горі чи журбі. Дякую тобі, сила Божа переможе. Дякую тобі, не боюсь тривог, бо зі мною Бог, з ним пустелі всі здолаю. Отче мій благий, чуєш голос мій, в тісноті своїй, твою руку
відчуваю, Господи святий. Дякую тобі, дякую тобі за присутність в кожній миті. Дякую тобі, дякую тобі, дякую тобі, що тобою можу жити. Дякую тобі, Господь. Нещодавно слухала одну проповідь, і там пастор говорив в контексті кривих дзеркал про наші молитви, що наші молитви дуже часто також стають таким кривим дзеркалом, коли в наших молитвах дуже багато проблем, негараздів, біди, але дуже мало вдячності. І це заважає нам і Богу робити якісь зміни в житті нашому. Митрополит Епіфаній висловився так: «Вдячність є певним мірилом справжності віри, адже її не можна штучно викликати в собі. Вона є природною реакцією на добро. А найперше і найбільше добро, що ми отримали, це Божий дар життя». Апостол Павло дає такі настанови християнам: «Завжди радійте, безперестанно моліться, за все дякуйте, бо така щодо вас воля Божа у Христі Ісусі». Ви запитаєте, навіщо Богові потрібна наша вдячність? Але вона потрібна йому заради нас,
з Його любові до нас. У той момент, коли людина відчуває вдячність, вона не може бути злою, і добро і любов оселяються в її серці, з'являється легкість, почуття цінності, радості життя. І навпаки, почуття невдячності породжує невдоволеність, злість і гнів. Зупиніться на мить і поставте собі запитання, як часто ви відчуваєте вдячність і дякуєте? Дякуєте лише людям чи Богові? Дякуєте лише тоді, коли вам добре, чи тоді, коли ви почуваєтеся погано? Насправді, відповіді на ці запитання дадуть вам один із ключів розуміння до того, чому ваше життя складається саме так. Thank you.
закрили не моїм ключем, та ти знайдеш нові замки у ньому. Моє ім'я здавалось розмило проливним дощем, його напишеш золотом в долонях. Та раптом чую, знаєте, коли я готувалася до сьогоднішнього етеру, то отримала новину про загибель одного хорошого знайомого. Чоловіка, вчителя, батька, який служив Богу, дітям та людям. Він загинув, захищаючи побратимів та Україну. Одразу подумала про його дружину та трьох дітей, і так боляче стало. І тут така тема – вдячність. Як тут дякувати? Але Боже, дякую тобі за відвагу та любов у серцях наших захисників, завдяки яким я і мої рідні у безпеці. Боже, дякую тобі, що мала можливість знати і служити разом з братом Олександром. Дякую тобі за надію, яку ти дарував у своєму слові, надію на зустріч. Дякую тобі, Боже, за жертву і воскресіння твого сина, завдяки чому я знаю, що смерть переможена і зустріч обов'язково буде. Прошу тебе, Господи, про потіху для родини Олександра, про потіху і мир тим, хто втратив своїх рідних на полі бою або чекає з полону. Будь прихистком і підтримкою кожному. Амінь.
refuge in the storm. Through these trials, you've always been faithful. You bring healing to my soul. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will.
Друзі, дуже дякую вам, що провели цей час разом з радіо «Голос надії». Хай ваше серце завжди знаходить привід для вдячності людям та Богу, щоб ви відчували радість життя, і це змінювало не лише вас, а й життя людей поряд. Бажаю вам усім мирної, благословеної ночі. Хай Бог вас огорне своєю благодаттю. Заходить сонце за горою, бо зовсім слабнуть наші сили. Ми всі прибиті долею важкою. Зостаться з нами так, як ви, мамусі. Зостався ти двома учениками. Зостаться з нами добрі наші сльози. І оздоров сердечні рани. О, Ісусе! О, Ісусе! Зостаться з нами.
вчинок, який має сенс.